За ініціативи навчального закладу, родичі військової частини морської піхоти та за фінансової підтримки одного з агропідприємств Миколаєва, на фасаді Вищого професійного училища суднобудування встановили меморіальну дошку на честь його випускника – учасника антитерористичної операції Сергія Аркуша. Він повертається в стіни училища, повертається до навчальних класів, аудиторій, майстерень, до всього життя в училищі і буде завжди служити прикладом мужності, виконання військового обов'язку та своєї військової присяги. Сергій Аркуш, позивний «Краб», був командиром зводу 1-го окремого батальйону морської піхоти 36-ї бригади. Брав участь в операціях на Донбасі, зокрема в Маріуполі. Про загиблого, з яким пліч-опліч йшли на службі, розповідає побратим Сергій Мажура. Він був веселий, життєрадісний. Який він був? Та веселий і життєрадісний. Він ніколи не панікував. Він завжди підтримував молодь і коли до нього звертались, завжди допомагав. На одному з завдань в зоні антитерористичної операції Сергій Аркуш отруївся, що призвело до онкологічного захворювання легенів. З раком чоловік боровся близько року. У 2017-му його не стало. Якщо чесно, то для нас це все взагалі як-то... Якщо чесно, то для нас це стало несподіванкою. Так, я знав, що Іванович захворів, лікувався, чув, що одужував, аж раптом новина, що його не стало. Морпіху було 54 роки, без батька залишилось троє дітей. Для 20-літнього сина тато був зірцем для наслідування. Наразі хлопець несе службу в Нацполіції України. Для мене батько – настоящий герой, тот чоловік... Для мене батько – справжній герой, та людина, якою я б хотів бути в подальшому. Він – гордість мого життя, моя рідна людина, яку я завжди носитиму у своєму серці і ніколи не забуду. Катерина Балєєва, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.